дорога пройшла нормально, но коли виїжджали, попало під обстріл. Получається, їхали 10 машин з гуманітарною допомогою. Получається, і з останньої 10-ї машина, яка їхала, ми проїжджали мимо неї, її почали обстрілювати зліва і справа від дороги, якісь диверсанти. Потім вона загорілася взагалі, і ми з'їхали з дороги, щоб по нам не попало. І в укритті спрятались. Потім вони там поперестрілялися, ми обратно сіли і поїхали далі. Ну, уїхали з Харкова, тому що було вже невиносимо якби там знаходитися, тому що почали літати істребителі над домом і збрасувати бомби. І коли летить істребитель, и ты ждешь уже после того, как он пролетел на дом, что вот-вот сейчас упадет бомба, и ты умрешь секунду на секунду, то уже как бы они выезжали. Ночью выходишь, там красное небо, там дым идет. Ужасно. Мы выехали это через неделю, через полторы после того, как началась война. Все разом приехали до батьків у дом, чтобы бути всі разом. И діти, и невістка, и племянница, и жінка, и дети, и все у батьків там сиділи в подвале, получается, все вместе. Їхали, получается, просто наобум. Будинок, якому тут поселились, тут хтось жив, чи як потім? Ну, жили люди 8 років назад, він був, как бы, ну, ніхто не жив 8 років. Ну, ми приїхали і обустроюватися почали тут. Убирати все, і холодильники шукати, і телевізор знайшли, і люди допомагали. Гарні люди на селі в Шубринцях. Вони нам допомагали і картошку, і консервацію, і зальці, і все. І, ну, і добрим словом, і всім допомогли, чим тільки могли. Ну, і мені якби стало теж хотілося якось допомогти жителям Шубринців. І я як масажист. Ну, захотел предложить им массаж поработать. Ну, я знаю, что у всех болят спины по-любому. Ну, и предложил, говорю, давайте я вам массаж пороблю. Благодарность за то, что вы проявили к нам такую помощь. Люди и благодарные были тоже, и молока дают там за массаж, там, и кто сало пронесет, кто что, ну, получается, поесть есть, что будем с такими людьми. Продуктом не розраховувався. Хто чим може, я нічого не требував, ні грошей, нічого. А потім люди захотіли ще масаж робити. І, ну, пішло як сарафанне радіо. Одні другим розказали, що їм подобалось, помогло. Ну, і почали обращатися люди. Зараз навіть прийшлось вже стол зробити масажний. Із того, що було тут, купив гвоздей, був топор, було пила ручная, выпилил, выстрогал, сделал стол, чтобы более было удобно массажи делать. В Харкове багато років працювала масажистом? Я працював 11 років в студенческій лікарні в Харкові. Потім працював по масажним салонам, ходив по списку роботи ще подробляв, тому що зарплата була невелика. По своїм клієнтам ходив. Ну, після роботи ходив ще на роботу. Я как бы по специальности медбрат, массажист и реабилитолог. Поэтому по всем по трем специальностям как бы я практиковался.